Спроби звинуватити в проблемах з опаленням Коболєва, Гройсмана і Порошенка – це примітивна передвиборча брехня. Насправді, великі борги за газ при Нафтогазу є лише в 22 з понад 1100 теплокомуненерго, які працюють на газі. Кінцеву відповідальність за опалення та гарячу воду завжди несли органи місцевого самоврядування. Саме виконкоми місцевих рад визначають постачальників послуг з опалення і гарячого водопостачання. Саме міські голови повинні врегульовувати ситуації, коли постачальники збирають чи не збирають платежі з населення, але не платять Нафтогазу за спожитий газ. Якщо мер не може владнати цю ситуацію, він повинен завчасно до опалювального сезону вживати заходів. Уряди Яценюка і Гройсмана провели реформу децентралізації, яка істотно розширила повноваження місцевих громад та різко збільшила їхні фінансові можливості. Крім того, перший етап газових реформ Яценюка створив додаткові механізми захисту від боргової проблеми. Хоча безпосередньо відповідальність за опалення несуть мери, головною причиною боргів за газ є корупція в приватних облгазах, більшість яких досі належить Фірташу. Облгази фактично розкрадають гроші, сплачені за газ споживачами, замість того, щоб платити Нафтогазу. Одним з варіантів ефективного вирішення боргової кризи є повернення теплокомуненерго до комунальної власності міст, де вони працюють. В такому разі місцеві громади зможуть напряму контролювати використання платежів населення.